Привіт, ти на каналі порталу Smartphone.ua. В цьому відео я розкажу тобі в деталях про дві гарнітури від бренду Lorgar. Модель Kaya360 та Kaya460. Це дротові гарнітури, які візуально порадують власника якістю виконання і підібраних матеріалів, і не розчарують свого власника якістю звучання. І це все при ціні в межах 35-40 доларів. Обидві гарнітури добре підходять для ігор, але й при перегляді фільмів та прослуховуванні музики не розчарують. Додатково модель Kaya460 індивідуалізує власника за рахунок на наявності в неї RGB-підсвітки і можливості її налаштування в додатку. Окремо в огляді дам лінк на те, де послухати, як записує мікрофон, що має шумозаглушення, та поділюсь враженнями від пристроїв, які активно використовував більше 2 тижнів. Цікаво? Дивіться далі. Починаю з візуального враження від комплекту. Навушники потрапляють до власника в картонній коробці, яка розмальована в стриманих фірмових кольорах, але з відчутним геймерським акцентом. Більшою мірою за ігрове сприйняття бренду Lorgar відповідає форма малинового логотипу, схожого на емоджі-привида. Всередині коробки навушники надійно закріплені конструкцією з картону, окрім них користувач отримує інструкцію і брелок, який частково приховано в стінках коробки. Кабель підключення в навушників у тканинному оплетенні. Він гнучкий, має довжину 2 метри, але від'єднати його від корпусу неможливо. Навушники з коробки дістав, ділюсь своїми враженнями від корпусу та дизайну. Гарнітури Lorgar Kaya360 і Kaya460 виконані в стриманому, мінімалістичному дизайні, який особисто вважаю сучасним. Якщо не вмикати підсвітку на Kaya460, то помітити різницю з Kaya360 буде складно. Різниця лише в лого на чашці та в контурному овалі на краях чашки. У Kaya360 згадані елементи чорні, а у Kaya460 напівпрозорі, бо під ними схована підсвітка. Ще один елемент, який підсвічується в обох гарнітурах, це тонка полоса на кінці мікрофона. Якщо мікрофон увімкнено, вона горить червоним. Якщо мікрофон вимкнено, не горить. Щоб вимкнути мікрофон, треба натиснути кнопку на чашці. Остання розташована зручно якраз під великий палець лівої руки. Клавіша управління одна, тож не промахнетесь. До того ж у неї ребриста текстура, що полегшує її пошук. Зауважу, що мікрофон має поворотну конструкцію на гнучкій штанзі і висувається з чашки на 10 см. Але якщо ви його засунули назад повністю, це його не вимикає. Потрібно натиснути кнопку. Поруч з цією клавішою знаходиться ще один елемент управління – колесо регулювання гучності. Вітрозахист на мікрофоні відсутній. Тепер про матеріали. Більша частина корпусу – це пластик. Він матовий і відбитки пальців не збирає. Метал сховано під пластиком дуги для підвищення надійності конструкції. З кожного боку довжину дуги можна збільшити до 3 см. Проміжні сходинки добре фіксуються і мають цифрові позначки. Тканину виробник використав для обивки амбушур. Вона приємна на дотик, під нею досить м'яка поролонова піна. Ще трішки тканини є під оголів'ям навушників, щоб пристрій м'яко сідав на голову. Форма чашок навушників оподібна і трішки нахилена в сторону, в бік вушної раковини. Це позитивно вплинуло на ергономічність. Мої вуха, наприклад, повністю ховаються в чашках і нічого не натирає, і ніщо на них не тисне. Чаші у навушників мають поворотну конструкцію, і їх можна розгорнути на 90 градусів, щоб покласти навушники на столі або зручно розташувати їх на шиї. На моїй голові навушники тримаються добре. Їх розміри співрозмірні з іншими пристроями цього сегменту. Габарити обох моделей бачите перед собою. Різниця лише в вазі. По корпусу все. Підводжу підсумки. Якість збірки хороша, адже після моїх скручувань і активного 2-тижневого використання не виникло жодних люфтів і скрипів. А тепер переходжу до тесту звучання. Спершу протестував гарнітуру в іграх. Одразу скажу, що обидві моделі на огляді звучать однаково, адже мають однакові 40-мм драйвери. В грі War Thunder надаю перевагу повітряним баталіям. Гарнітурі вдається розділити звуки, що пов'язані з роботою двигуна літака, оточенням і наближенням інших літаків, голосом з повідомленнями по рації та іншими. Середні та високі частоти не змішуються, вухо їх сприймає по-різному. Баси також сподобались, як і максимальна гучність. При прослуховуванні музики чи перегляді фільмів Kaya360 та Kaya
Mate 460 не здивують тим, що можуть в деталях передати об'ємну сцену. Але мішати частоти не будуть. Низьких, середніх та високих частот достатньо, але їх деталізація не ідеальна. Повторю, що запас по гучності достатній, навіть якщо ви вимкнули гучність на максимум і поклали навушники поруч з собою на столі або повісили на шию, вам все одно буде чутно те, що відбувається всередині. Тепер про мікрофон. Хотіли почути, як він звучить? Тоді по лінку в описі до цього ролику я залишив запис свого голосу на нього. Мікрофон все спрямований, з шумозаглушенням. Голос на запису чути добре, він чіткий та впізнаваний. Нагадаю, що мікрофон незйомний у обох гарнітур. Він має висувну конструкцію. Не використовуєте, ховайте в корпус, а він не заважає. Штангу можна легко зігнути в потрібне положення і розмістити навпроти рота. Тепер про програмне забезпечення. Для моделі Kaya 460 виробник передбачив можливість зміни варіантів підсвітки через програму LORGAR Platform. Користувач може обрати різні формати підсвічування, статику, дихання, потік та інші. Можна обрати зміну кольорів по RGB схемам, а можна зафіксувати один колір. У налаштуваннях ПО LORGAR Platform присутнє регулювання лівий-правий динамік, гучність навушників і мікрофона. Якщо ж у вас є інші девайси бренду LORGAR з підсвіткою, наприклад, мишка, килимок чи клавіатура, тоді в ПО можна синхронізувати підсвітку всіх своїх девайсів. Підводжу підсумки. По гарнітурам LORGAR Kaya 360 та Kaya 460. Це якісно виконані по збірці та матеріалам навушники, що мають продуману конструкцію, малу вагу, добре підстроюються під форму голови та дозволяють тривалий час грати, слухати музику, дивитися відео та спілкуватися по справах. З особливостей, які варто виділити, відмічаю висувний мікрофон та поворотні чашки, а також RGB-підсвітку у моделі Kaya 460. Якість звучання сподобалась, враховуючи позиціювання та вартість цих пристроїв, а лінки, де їх можна придбати, шукайте в описі до цього ролику. Звук, який передає мікрофон, хороший і добре відсікає шуми. Претензій до новинок від LORGAR не маю, тож рекомендую вам спробувати ці ігрові аксесуари. Виробник, на мою думку, з розумом підходить до створення нових пристроїв, але й не забуває при цьому про створення своєї екосистеми на основі ПО LORGAR Platform, яке дозволяє налаштовувати миші, навушники, клавіатури, зберігати профілі і персональну статистику по пристроям користувача. Зацікавив новинками? Тоді час переходити по лінкам під відео на магазин, де можна придбати Kaya 360 та Kaya 460. Вдалих покупок! Виникнуть питання по цим навушникам-гарнітурам? Пишіть в коментарях. До зустрічі!